Вітаю! Зараз ви бачите лінійку USB-мікрофонів від Samsung, і було виділено той, який я, власне, придбав. Це Samsung C01 U Pro. Середнячок, який має досить низький рівень власного шуму. Я вибирав мікрофон для запису голосу, начіток, не для музики. І більше, ніж такого мікрофону, просто не потрібно. Зараз я його розпаковую. Що в нас в комплекті? Ось це був такий собі акційний набір, тобто ішов поп-фільтр, ішов вітрозахист, який я вже раніше відклав, і, власне, сам мікрофон. Поп-фільтр саме звичайнісінький, не відрізняється від китайсько-фірменних по типу Nubi. У мене є і такі, і такі, різниці в якості чи якоїсь іншої просто немає. У них у всіх проблема в тому, що вони будуть крутитися. Сама оця гусяча шия внизу біля металічного кріплення буде крутитися. Переходимо до самого мікрофону. До речі, зараз я записую саме на нього, без будь-якої обробки. Тобто, як звук в програму монтажа лягає, такий він і буде на виході. Єдине, що я трішки підніму рівень, для того, щоб порівняно з самою розпаковкою і з музикою, голос був чути добре. А так, звук без будь-яких змін, без будь-якої обробки. Зараз показую, що в нас на коробці пише, нічого особливого. Саме цікаве, що мені подобалось, це Plug and Play, No Drivers Required. Власне, підключив і без проблем просто береш і пишеш. Якраз це мені було потрібно. Для цих цілей такий мікрофон підходить якраз. Маємо папірець, який говорить про те, що можна використовувати з їхнім софтом. Не раджу цього робити. Також є бумажка про те, що можна зареєструвати продукт, чого ви не зможете зробити. Далі маємо характеристику АЧХ і те, що мікрофон є суперкардіоїдом. АЧХ типічна, вона не є там якоюсь хорошою чи поганою, звичайна АЧХ. Така АЧХ амплітудно-частотна характеристика так само і те, що це є суперкардіоїд. Тріпод, виконаний повністю з пластика, крім ніжок. Кабель USB з однієї сторони, USB-B тип, з іншої сторони USB-C тип, такий як на принтері чи сканери. Довжина, приблизно ти його склав 4, щоб показати, що от якщо складнення 4, десь приблизно 3 см. Сам мікрофон, зараз я його буду демонструвати, як виглядає сама якість збірки, щоб, якщо ви плануєте, думаєте купувати його, то приблизно орієнтувалися, що ви отримаєте в коробці. До того, я пропустив, був ще прихідничок з більшої різьби на меншу, для різних форматів тріподів, штативів і пантографів. Якість збірки мені, ну, як сподобалось, не задовільняє. Нормальна якість, до якої немає якихось там якихось таких яскравих придирів. Ось цей USB-C тип. На тріподі мікрофон тримається нормально, але з тріподом я його використовувати не став. Він у мене на штативі з пауком. Ось так виглядає мікрофон. І вся комплектація, що ми отримуємо. Ми отримуємо кабель, отримуємо інструкцію, перехідничок і, власне, мікрофон.